Ну, що тут скажеш? Хіба Яніна, пані Яніна вип'є пляшечку шампанського, це такі привітання. Можливо, не знаю. Але точно хтось із цим привітає. У Німеччині підтвердили візит президента США Джо Байдена. За словами речника німецького уряду Вольфганга Бюхнера, американський лідер компенсує свою поїздку цього тижня. Раніше йому довелося відкласти візит через ураган Мілтон, що вирував у штаті Флорида. Напередодні агентство Reuters писало, що Джо Байден має відвідати Німеччину 18 жовтня, тож минулі плани на поїздку, схоже, значно скоротили і засідання у форматі «Рамштайн» за участі Джо Байдена наразі переноситься.